ями по 10 сантиметрів. Це тільки одна з вулиць Ужгорода – Кошового. Рух автомобілів тут інтенсивний, як і кількість вибоїн. Саме через погані дороги водіям і доводиться ремонтувати свого залізного коня. Найбільше страждають ходова та стойки. Кожен місяць регулярно треба ремонтувати автомобіль. 2,5 тисячі. Стан шляхів уже третій тиждень інспектують правоохоронці. І глибину. Скільки? 9. Добре. Там так само. Це не відповідає нормам, стандартам країни. Так, що перевищують на 4 сантиметри. Полісмени складають відповідний акт, після чого відповідальні за цей відрізок мають виправити недоліки. Можуть платити і адміністративний штраф. Тим більше тут є поворот і видимість обмежена для автомобілів. І відповідно вони більша ймовірність потрапляння в такі вибоїни. А вже на іншій вулиці бачимо цілих 6 порушень на одному квадратному метрі. Дорожні знаки, які вже не відповідають, да? Наявно видно, що не відповідають вимогам ДСТУ. Да? По-друге, світлофорний об'єкт вже давним-давно не працює. Прибордюрний камінь, який знаходиться в якому стані. Да? І бачимо, який саме тротуар тут є, да? Як тут проходити людям. Да? Там скат лежить і так далі. Ну, все бачимо. Дорожні розмітки відсутні взагалі. Правоохоронці вже обстежили автошляхи державного значення Київ-Чоп та Мукачево-Рогатин. Найгірша дорога в межах Хущини та Рахівщини. Самі ж громадяни щодня телефонують до поліції зі скаргами про стан доріг. Вже видано 42 вимоги приписи на усунення виявлених недоліків і складено 21 адміністративний матеріал на посадових осіб дорожньо-комунальних організацій за порушення правил, норм і стандартів, а також на комунальні служби, які допустили порушення чинного законодавства. Всі відповідні недоліки фіксуються у відповідних актах обстеження, які будуть погоджені з керівниками дорожньо-комунальних організацій. Тож, якщо ваш автомобіль зазнав ушкоджень через погані дороги, не варто панікувати, а одразу телефонувати до поліції. Правоохоронці зафіксують факт ушкодження, що може допомогти отримати відшкодування.